Сьогодні в Україні війна. І лише Юлія Володимирівна зацікавлена в тому, щоб повернути мир Україні. Я вірю, що вона зможе припинити війну на сході України, і тисячі українців зможуть повернутися додому, до своїх осель та до своїх сімей. Я обираю Юлію Тимошенко, бо вона єдиний кандидат, хто має окрему програму дій для молоді. На цих виборах я вирішила голосувати за Юлію Тимошенко, оскільки вона дасть можливість реалізувати свої бізнес-плани та почати свій стартап для молоді. Я обираю Юлію Тимошенко, тому що вона дійсно фаховий дипломат і зможе зміцнити міжнародні зв'язки України, маючи авторитет серед світових лідерів. 31 березня президентом України я оберу Юлію Тимошенко, бо вона надасть молоді іпотечні кредити на житло без першого внеску, тобто під 3% річних, які можна буде сплачувати впродовж 25-30 років. І тоді молодь матиме змогу мати своє власне житло. Я голосуватиму за Юлію Володимирівну Тимошенко, бо це насправді єдиний державний діяч в Україні, який може зробити нове економічне диво. На виборах я віддам свій голос за Юлію Володимирівну Тимошенко, тому що вона справжній лідер, з якого хочеться брати приклад. Сьогодні влада Петра Порошенка довела українців до бідності. Порошенко може усунути лише Юлія Тимошенко, тому 31 березня я буду голосувати за Юлію Тимошенко. Вона усунуть кланово-олігархічну систему від влади.